Всім привіт! Сьогодні у нас сімейство левів 6 штук. Я встигла доробити. Єдине, що я проводила з тваринкою більше експериментів по зовнішньому вигляду, вони не ідентичні, вони трошки різні. На от такого маленького левика я готую туторіал. Я сподіваюся, що буде на наступному тижні. Туторіал на нього просто зручно готувати одразу з туторіалом на тигра, бо в них денце однакове. Ну, буде однакове, бо таке, я вже казала, мені не подобається, воно м'яке, а це тримається краще. Так, цей маленький лева з от такими вушками, коли просто іншими стовпчиками позначені вушка. Потім овальний так само, просто іншими стовпчиками. Грівку тут я вив'язувала на готовому кошику, а потім почала пришивати. Пришивати зручніше, вив'язувати доволі важко, хоча вона виглядає непогано. Вона виглядає окремо, вона виглядає як гривка, лев стає впізнаваним, але трошки незручно це робити. Так, тут вушка взагалі в мене не влізли, хоча, можливо, я пришью от такого плану вушки, я ще подивлюся. Поки що вони не влазять і виглядає не дуже симпатично, але левик все одно впізнаваний. Будемо вважати, що вушка в нього заховані десь там в гриві. Так, цих ви, мабуть, бачили, були вони на каналі. І оцей великий був. Тут теж грива вив'язувалася, і, на мій погляд, її би бажано було зробити ближче до мордочки. Але не знаю, чи більш округло, менше кут зробити. Ще думаю. Цього красення ви точно не бачили. І тут вже гріву я пришивала, мені це сподобалося легше, ну, набагато зручніше. Бо вив'язувати на готовій роботі, ну, це важко. І у великих, якщо зробити такі вушка, отак просто вив'язати, вони будуть маленькими. Тому додана було біла нитка, і на останньому ряду я вже обв'язувала, щоб було вушко. Так, і лев підвісний. Тут я вушка додала, на відміну від цього левика, і спробувала зробити більш темну йому гриву. На камері виглядає, може, і темнувато, але вживу мені подобається. Вона така більш контрастна. І чомусь саме з темною гривою мені лев схожий на сонях. Я не знаю чому. Хоча повинно бути навпаки, тут темна, тут жовта, але от дивлюся на нього, це сонях і все. Соняшник. Так, будемо дивитися, як вони виглядають на поличці. З маленьким круглим. Підвісний. Ось так. І овальний. Це, наприклад, визитка в мене є. Так, потім подивимося з великим. Да, мабуть, йому треба не такий кут, більш щоб на коло було схоже зробити. Мабуть, прироблю. Так, і овальне. Те, що він трошки загинається, це тому, що він тільки-тільки зв'язаний, нічого в ньому не стояло. Ті кошики, які я вже використовую, вони отак от потім розрівнюються і все з ними добре. Так, тепер підвісні. Ось так
великий. От так спробуємо втиснути маленький. Ну і порівняти, якщо буде ще один великий з жабою. Так, у великого, мабуть, гривка все ж таки буде перероблена. Цей мені подобається, залишається такий самий. Цей теж залишиться. Тут під питанням вушка, можливо, з'являться. Ну, а оці два мені подобаються, вони залишаться без змін такими, якими вони є. Дуже буду намагатися випустити туторіал на наступному тижні на маленьке левеня, і ще трохи згодом буде на тигра. Які вушка вам подобаються більше всього, пишіть. Всім па-па!